не заробляємо цим великої кількості грошей там чи розглядати це як основний вид діяльності. Тому що для молодих в Україні робити це практично нереально. Треба постійно суміщати письменництво чи з журналістикою, чи з рекламою, чи з якимось видавничими справами, чи як Дмитро займається з організацією всяких цих культурних подій. В моєму розумінні письменницький стартап для усіх вас – це ваша, це надбання вашої, в принципі, найосновнішої такої складової – це вашої читацької бази. Тобто це те, що кожен літератор повинен ставити собі перш за все за ціль. Тобто не заробити цим дофіга бабла і проводити прес-конференції, а саме досягти того ефекту, щоб люди тебе читали, щоб люди тебе уважно слухали, і щоб вони були, скажімо так, в постійному очікуванні від тебе чогось нового. Ось. Наша розмова складатиметься з трьох частин. Я постараюсь бути максимально лаконічним, не замахувати вас якоюсь непотрібною демагогією. Ось. Якщо у вас десь під час нашої розмови будуть виникати питання, ви собі їх записуйте. Ми в кінці розмови з вами їх обговоримо. Ось такий у нас перший слайд. Ні для кого не секрет, що молодим авторам сьогодні в Україні дуже складно. Я свого часу, коли починав, це було не так давно, хоча я, в принципі, теж молодий, мені всього 25, але я маю на увазі тих, хто ще молодший за мене і хто не знає, що їм робити. Я свого часу теж думав, та ну нафіг, все це нікому не потрібно, ніхто це не буде там хавати, і хотів опустити руки і сказати, та ну йому впіє, буду займатися чимось іншим. Чому важко, чому в молодих часто виникають такі асоціації? По-перше, зараз дуже стужно відбувається комунікація молодих авторів з видавництвами. Це перше. Друге, не залишилося практично ніяких літературних журналів, які дійсно є, ну, які можуть підняти ім'я письменника, скажімо, той же літературний, в принципі, мистецький журнал «Шо», один з найпопулярніших, вже давним-давно не є відкритим для молодих, вже давним-давно в ньому друкуються все ті ж Жадани, все ті ж Андрюковичі, Прохаські, молодих туди просто не допускають. Ось. Ну і найосновніше – нереальна конкуренція. Сучасна література наразі переживає якийсь такий своєрідний бум, тому що немає абсолютно зникли всі заборони щодо письменництва, писати може будь-хто, про будь-що, тебе там вже не будуть чекатувати, не назвуть збором народу. І якось так сталося, що через це кількість писань, кількість бажаючих вилитися, зросла там, боюся помилитися, ну, скажімо, кілька разів, не буду називати точне число. І я якось нещодавно мав бачити зі своєю подругою, вона активно цікавиться літературою, і вона мені сказала, що кожен третій десь мій знайомий мріє написати та видати свою книжку і покорити трави з Андрієм Любко. Воно десь так можливо і є. Насправді, можливо, не кожен третій там молодий, але більшість там освічених молодих людей мають собі за ціль, там я хочу написати книжку, хочу, щоб мене там читали. І через це всім молодим доводиться сутужно через велику конференцію. Я хочу вам зацитувати Івана Малковича, всі знають, хто це такий, правильно? Засновник видавництва «Баба Голома», редактори, сказав в одному зі своїх інтерв'ю, я вам процитую, почали дошкуляти дорослі графомани, щоб неодмінно їх надрукували, сердяться і злобують. Мені треба життів із 10, щоб те все попрочитувати, а вони ж вимагають, щоб на завтра і щоб тільки я особисто. Я думаю, з цих слів стає всім зрозуміло, яка в нас зараз відбувається ситуація на ринку. Велика проблема полягає в тому, що люди шлюють цими пачками свої рукописи, і, можливо, в тій енній кількості документації є хороші романи, є хороші збірки, хороші вірші, але через надмірну кількість цього такого невпинного потоку воно просто все якось розсіюється і просто, можливо, не доходять руки редакторам прочитати таку величезну кількість інформації. Дехто з
забиває на це. Він каже, я не буду знати літератури, я буду в журналістиці чи буду там готувати борщ для свого чоловіка, скажімо так. А все ж таки знаходяться молоді люди, які шукають для себе якісь такі альтернативні шляхи цієї надбання цієї своєї читацької аудиторії, які не опускають руки, які борються до кінця. Ось. Ще, якщо не помиляюся, років 400 тому оцей дядько сказав ось ці слова, які написані про те, що весь світ тартар. І якщо ці слова зараз працюють, і зараз саме в цій ситуації, в якій всім опинилися, є дуже актуальними, тому що, поясню чому, якщо вам є що сказати, якщо ви маєте що запропонувати людям, якщо ви хочете знайти свого читача, ви знаходитесь на сцені. Ось. І ви повинні поводитися з людьми так, щоб вони очікували від вас кожне нове слово, кожну нову репліку, щоб вони вас хотіли, щоб вони до вас тягнулися. Ось. У нас от зараз, ви можете собі, якщо вам цікаво, занотувати для зрозумілості. У нас є ось такий слайд. Це, в принципі, ті люди, які знайшли своїх читачів досить таким незвичним для українських літераторів шляхом. Як ви думаєте, от що ці імена поєднує? Безпосередньо. Правильно. Цих людей поєднує якраз інтернет. Ось, вони знайшли свою сцену для виступів там, вони знайшли до видавців, вони знайшли для себе альтернативний, правильний шлях донесення творчості до людей через інтернет, тому що він – це якраз той засіб комунікації, який допомагає нам одночасно взаємодіяти із величезною кількістю людей. Тобто нам вже не потрібно там оббивати порогів видавництва, якщо ми маємо щось сказати, ми можемо зробити це через інтернет і соціальні медіа. Дивіться, зараз так трошки більш конкретніше ми поговоримо про це питання стосовно інтернету. Аудиторія українського інтернет-ринку становить 19 мільйонів 800 тисяч користувачів у віці 15 років і старше. Тобто, це, якщо я не помиляюся, дані десь 3-місячної давності, і я взяв їх з InMind, є такий портал. Ось. Активними користувачами інтернету є більше 13 мільйонів людей. Активні, ви бачите, там внизу пояснюється, хто такі активні користувачі. Це люди, які там на запитання, якщо ви користуєтеся інтернетом, відповіли майже щодня. Так, забігаючи трошки наперед, це може дійшло до соціальних мереж. Всі ви, я впевнений, досить часто, можливо, не всі, можливо, більшість з вас заходить в інтернет саме заради цього. Саме заради того, щоб зайти подивитися того, що написав, комунікувати з людьми. В Україні це найпопулярніший спосіб використання інтернету. Ось, 9 мільйонів 100 тисяч людей виходять з інтернету заради соціальних мереж щодня. Аудиторія у нас ВКонтакті 9 мільйонів, а Фейсбук відстає 2 мільйони 300 тисяч. Про інші соціальні мережі я не буду вам розповідати поки що, це загра. Для нас ось це життя, ось такий собі своєрідний стиль життя, став, як це правильніше сказати, показником нашого покоління. Тобто люди заходять в соціальні мережі, вони публікують контент, вони його погринають, вони постійно ним діляться. Це те, в принципі, що є для нас зараз способом самовираження. До речі, можете прочитати, якщо вам не лінь, ось цей, як на мене, прекрасний рядки Василя Стуса, а можете не читати, як вам хочеться. Ідемо далі, чи ви прочитаєте? Давайте я вголос прочитаю. Не знаю, чи є в тебе дівчина, коли є чи коли буде, намагайся, щоб вона була вище за тебе. Тобто, щоб ти дотягався до неї, а не опускався. Коли ж вона надто земна, то вигадає її небесною, і вона стане небесні. Але краще, щоб в неї було і землі, і небо. Дівчина має надати тобі змогу кращити, а не гірше. Це я прочитаю тільки перший абзац, щоб ми далі не заглиблювалися. І ось до чого я вів слова Шекспіра.
Ось для цих, для Андрія Любки, для Романа Штікера, який дуже активно просуває свою спільноту невірші, і для Леони Вишневської, усі, мабуть, знаєте, всі її дуже люблять. Ось. І для мене інтернет та соціальні мережі стали сценою для виступів, завдяки якій ми змогли сформувати власну читацьку базу. Ось так, підемо трошки далі. На вашу думку, якщо ми будемо так, от я зараз вам задам питання, на вашу думку, що, які найголовніші компоненти необхідні для того, щоб розпочати там, активну письменницьку кар'єру? Ось це питання до всієї аудиторії. Не бійтесь мені відповідати. Що потрібно? Що потрібно для того, щоб розпочати письменницьку кар'єру? Розумієте, мати матеріал, якщо ти пишеш, мати... Правильно, як це можна називати? Як це можна називати? Ні, проти двадцять років більш... Своє бачення, своє бачення, творіння своє. Якесь... Так, але це давайте більше якось під категорію підганяти. Давайте я скажу, щоб не вгодувати вас, це, перш за все, продукт, який ви хочете представити там своїм читачам, і це платформу, на якому ви зможете, тобто вашу ціну, но на якій ви зможете людям цей продукт презентувати. Це два найважливіші компоненти, які дозволять вам розпочати ось таку альтернативну версію письменницької кар'єри, без допомоги видавництва сформуєте завдяки цьому свою читацьку базу. Ось. Якраз про оцих я трошки затупив. Ось. Що для вас потрібно? Продукт, це ваша книжка, це збірка, стаття, вірш, пост і платформа. Тобто це такий собі своєрідний каркас, на який ви збудуєте свою сцену для виступів. І якраз про оці компоненти я зараз збираюся з вами поговорити більш детально. Отож, наша друга розмова – це саме... Ось і є ваш продукт, тобто я його назвав реалізовував, це для вас це може бути як завгодно. Тобто, щоб ви розуміли, в подальшому продукт – це результат вашої творчої діяльності. Це стаття, вірш, пост, все, що завгодно. Все, що ви можете запропонувати користувачам. Ось. З чого потрібно починати, коли ви вже взялися за написання там свого продукту? Ось з цих... Ми повинні запитати себе, чи буде ваш продукт унікальним і що він у собі людям нестиме. Ось це саме про те, що я сказав. Взагалі, чи не найбільшою помилкою цього нашого українського ринку торгівлі, чи це буде, скажімо, матеріальна там складова, чи це буде інтелектуальна власність є, в принципі, неправильний підхід саме ось до цієї складової. Продукти є не унікальні, беззмістовні, неякісні. Люди тратять, компанії, зокрема, ті ж письменники, ті ж видавництва, тратять просто бешені суми бабла на те, щоб просувати нецікавий, неякісний продукт. Відповідно, результат залишає бажати краще. Колись Леві Тогілві, хто не знає, це, мабуть, батько цього маркетингу і рекламу, сказав дуже влучні слова, які добре всю цю ситуацію підкреслять. Він сказав, що хороший маркетинг тільки прискорить провал поганого продукту. Тобто, що ви не робили, скільки ви б бабла це не вкладали, які б знайомства у вас не були, якщо у вас фіговий продукт, ви результату мати не будете. Якщо будете, то він буде дуже-дуже поганий. Так, трошки повертаючись назад, хочу запитати, хто з вас у 2007 році дивився презентацію першого айфона? Є тут такі люди, чи тут немає? Чим вона особлива? Тим, що у 2007 році її проводив особисто Стів. Правильно. Її проводив особисто Стів. І чим ось ця презентація взагалі людям запам'яталася? Ось саме виступ, вона там тривала, я точно вже не пригадаю, 2 години, вони там довго це все розсусовували. Стів говорив 15 хвилин, коли він закінчив розмовляти, зал аплодував йому, я не знаю, хвилини там 2-3, безупинно, постійно свистіли, кричали. Для більшості ця презентація запам'яталася розсипами отаких
епітетів прекрасний, казковий, суперновий, інноваційний. Тобто Стів не боявся казати ці слова, і він не намагався втюхати своїм користувачам новий айфон. Він казав, давай, купи, на тобі в метро всюди. Він просто розповідав, він ділився своїми враженнями з людьми, і люди йому вірили. Чому? Тому що це було щиро, це було правдиво. Це не була брехня, це не було роздуто як якийсь величезний інформаційний привід. Ні, навіть не анонсувалося те, що це буде один пристрій. Говорилося спочатку, що це буде три пристрої. І потім він сказав, що відбувається один інноваційний телефон. Ось. І саме тому, я думаю, для нас всіх потрібно брати оцю таку подію 2007 року як показник для своєї роботи. Тобто ми самі повинні для себе зрозуміти, що інакше нас ніхто не буде хавати. Якщо ми не доведемо до потрібної там якості, якщо ми не будемо унікально змістовною, ніхто цього споживати не буде. І я навіть хочу вас зараз всіх запитати, як часто в повсякденному житті ви є задоволені своєю роботою. Я кажу не про непогано там, чи могло би бути, а коли ви дійсно впевнені, що блін, фак, я забув реально про ту штуку. Я не знаю. Чесно, люди дуже рідко доводяться саме до такої складової, коли ти повністю задоволений, коли ти кайфуєш від цього. Зазвичай і робота в нас зволиться, ми так, дробля, бо там, хтось там постигає дорогу, це правда не дорога, не дізнається. І виходить, що більшість творців наших саме в Україні, я не побоюся бути голосливим, а може й побоюся, створюють таке собі гілонце в красивій обгорці. Ось, тобто вони витрачають гроші не те, щоб цей продукт гарно представити, але вони ніколи не доводять його до кондиції прекрасно. Ось. І саме через це в нас зараз відбувається така ситуація взагалі із ринком всієї інтелектуальної власності в Україні. Тому що це є не унікально, не змістовно, не приводу. Ось. Задайтеся, коли беретеся за творіння, задайтеся цими двома питаннями. Чи став би я сам споживачем свого продукту? Чи я би захотів їсти те, що я приготував? І чи порадив би я друзям та близьким споживати цей продукт? Обов'язково ставте для себе це питання за своєю основу перед початком роботи. У випадку, якщо ви на обидва запитання відповідаєте з схвальним «так», без базара, ви можете отримати ось такий результат. Не підвів вас. Користувачі можуть зробити всю роботу за вас. Тобто, якщо ваш продукт буде дійсно таким, який зловиває, вам цілком можливо навіть не доведеться нічого робити. Ви просто зведете рацію там контактів чи ні, хоча найкращий час для публікації десь так під вечір, 19:30, запостите, якщо це буде дійсно ваш, воно піде дзвінком, люди будуть шерити, люди будуть поширювати цю інформацію, і вам цілком можливо не доведеться нічого робити. Я часто реально стаю заручником там своєї роботи, і тому я спробував вивкинути для вас 5 основних чинників, які, в принципі, можуть перешкодити вам створити ось саме такий продукт. Це, я ж навіть говорю, це відсутність часу, це недостатня кількість ресурсів, це недосвідченість, це слабохарактерність і це страх. Якщо говорити про це більш детальніше, відсутність часу, кожен з нас там має якісь свої завдання, кожному в когось є навчання, в когось є робота, в когось вдома діти плачуть, комусь треба приготувати поїсти, сходити в магазин. І ми вічно відкладаємо та потім, та завтра, та через тиждень. І так от тягнеться, і продукт залишається недоробленим. Недостатня кількість ресурсів – це потужний комп'ютер,
тихіше місце, забагато галасу, там теж можна багато асоціацій проводити стосовно цього. Недосвідченість в плані не те, що ви не можете придумати хороший продукт. Ви його придумати, можливо, і можете, але саме реалізація, саме процес реалізації у вас викликає, ну, є для вас проблемою. Тобто я придумав про ту ідею книжки, так, але я не можу це написати, тому що в мене не вистачає досвіду, я не знаю, як писати діалоги, і я не вмію занурювати там читача в одну сторону книжки і так далі. Слабохарактерність – це ваша лінь. Це коли ви не можете зробити над собою зусилля і так гепнути кулаком по столі і сказати, я це зроблю, тому що я там сильний і мене так просто не зламати. І найосновнішим чинником є страх. Страх, що нас там не зрозуміють, страх, що наш продукт недостатньо хороший, страх, що про нас будуть говорити за нашою спиною. Але я вам скажу, що якщо всі, ну я думаю, що люди, які зібралися, в принципі, хочуть займатися цією діяльністю, цього не оминути. Тобто, і якщо ви вже збираєтесь насправді творити, якщо ви збираєтесь бути творцями, вам потрібно нафіг всі ці маски вбити, інакше вони можуть вам дуже-дуже сильно попсувати життя. Ось, бачите, я закінчую таким своєрідним слоганом. Візьміть на себе повну відповідальність за власний продукт і уникайте відмовок. Або ж вони зруйнують вам життя. Все дуже просто. Все в ваших руках. Берете молоток і будуєте. То що нам робити, коли ми, припустимо, дійшли до тієї межі, і продукт, скажімо, ось в мене є офігенна стаття, і я хочу, щоб про неї дізналися люди. Що мені потрібно робити? Про це якраз ми поговоримо з вами в третій частині нашої розмови, яка називається платформа. Для себе ось цей момент. Перш за все, треба запастись терпінням, тому що робота ця тривала, і вона не завжди вистрілює одразу, і доволі часто доводиться витрачати на це час, можливості, терпіння, нерви і так далі. Як я вже казав у попередній частині, ось ця платформа – це ваша сцена, з якою ви будете вести свою бесіду із читачем. Це те, що допоможе вам відбутися як письменнику, зробити свою читацьку аудиторію, донести людям свій продукт. Ви можете використовувати абсолютно всі інструменти, які зараз є на ринку. Це ВКонтакт, Фейсбук, Інстаграм, Пінтерест, Форсквер, я не знаю, бла-бла-бла, можна продовжити соціальні медіа ще. Я називав тільки традиційні. В принципі, яке слово поєднує всі ці сервіси, які я сказав? Це соціальні мережі. Ось. Бачите, соціальні медіа – це можливість безкоштовно розповісти про себе та свій продукт, стати ближчим до потенційного читача та встановити із ним довготривалий і, що головне, двосторонній зв'язок. Тобто це не буде бесіда в формі монологу, це буде діалог, тому що ви завжди зможете відреагувати, ви завжди зможете побачити, що про вас думають люди, спробувати стати кращим, донести, можливо, доступитись до якогось троля, який просто вас фігачить, бо ви не подобаєтеся, і він не гребаче, добре ви прийшли чи ні. І як я вже казав на самому початку, 59% українських користувачів виходять в інтернет заради соціальних мереж. Тобто це вже повинно змусити вас замиститись. Чи може все-таки мені нахід заходити на цих продавців і спробувати такі зробити щось в соціальних медіа. Для того, щоб ви змогли працювати максимально ефективно, щоб ви не кидалися зі сторони в сторону, ви повинні вибрати для себе з усіх інструментів на ринку найбільш підходящі і почати ефективно їх застосовувати. Я це назвав структурою присутності. Ось вона виглядає ось так. Це може бути власна ваша база. Це вам не обов'язково працювати тільки в соціальних мережах. Ви можете зробити сайт, потратити купу бабла на SEO,
і все-таки його просунули, і в топах люди його знають. Це ваша власна база, це ті цифрові ресурси, якими ви володієте, і які є у вашому, на 100% є у вашому підпорядкуванні. Чи посольства? Це місця, які вам не належать, тобто ви можете вважати, ніби ваші аккаунти соціальних мереж насправді ваші, але це не так, тому що вони належать корпорації «Контакт» чи «Фейсбук», і ви постійно надаєте свої дані, тобто про вас всі все знають, і це ні для кого вже далеко не секрет. Це сторінки у соціальних мережах. Також ви можете, я не включив сюди, аванпости включити в цю структуру присутності. Аванпости – це місця, в яких ви можете дізнаватися, що люди думають про вас. Тобто ви теж, вони не теж не є у вашому підпорядкуванні, але, скажімо, це пабліки ВКонтакті, в яких вас час від часу друкують. Там, я не знаю, сучасна українська поезія, там зараз є Духовий Франківськ, всі його люблять. Це якраз і є ці аванпости, в яких ви зможете досліджувати там, свою репутацію. Особисто для себе я вибрав роботу виключно з посольствами. Це, по-перше, зовсім не затратно. Вам не потрібно витрачати гроші на тестинг сайту, на дизайн, на SEO, на те, щоб там його вивели в топ Google, щоб там працювала контекстна реклама. Цього всього, ну, ви можете використовувати контекстну рекламу і в посольствах, але не обов'язково. Це набагато ефективніше і зовсім не має під собою ніякого ризика. Ну не вийде, там він поки створив, я паблік, він загнувся, ну і бог з ним. Ось, це ось так приблизно виглядає моя структура присутності в соціальних мережах. Для мене основним майданчиком є ВКонтакт, в якому я публікую 100% контенту. Трансляція там десь співвідношення 40% відбувається в Фейсбук. Фотоконтент в Інстаграм. Всі знають, що таке Інстаграм. Не треба нікому пояснити. Так, знаю. Це якийсь твіттер? Що? Це тобі якийсь фотопостинг? Інстаграм – це соціальна мережа для обміну фотографій. Тобто ти сфоткав, сьогодні вийшов тобі на фронтах, сфоткав разу, що я сказав, о, дивіться, я тут на концерт. Всі про це знають. Це швидко, швидше не знайомитися з мережі і так далі. Ютуб для публікації відео, ну і ЖЖ, який ще все-таки якимось неймовірним чином живе. Текстову частину цього свого контенту я відправляю туди. Чому відбувається ось такий у нас жорсткий дисонанс між ВКонтактом і Фейсбуком? Тому що це дві соціальні мережі, які, в принципі, користувачі яких поглинають ну, абсолютно різний контент. ВКонтакт покликаний більш розважати, в той час як Фейсбук є соціальною мережею якісного контенту, новинарського, в якому люди обмінюються професійним досвідом. Це таки собі така професійна соціальна мережа. І до чого я веду, якщо вам вдасться, наприклад, ми от повернемося до цього слайду, якщо вам вдасться побудувати свою сцену на ось цих всіх складових, ви, звичайно, будете ну, просто мега крутим. Про це навіть немає що говорити. Ви отримаєте ну, справді кращі результати, що у вас буде, крім посольств в соціальних мережах, у вас буде ще сайт. Це буде набагато крутіше, це продасть вам імені. Єдиний мінус – ви витратите на це значно більше часу, і я забув написати, і бабла. Це само звідно. Коли ви вибрали для себе моделі присутності, тобто ви вже для себе сформулювали, що ви будете працювати з посольствами, допустимо, ви можете приступати до ось такого будівництва. Можете зводити вже там аккаунти, створювати пабліки. Що ви отримуєте, якщо зробите все правильно? Що ви отримуєте в результаті? Ось у нас є ось така, я не знаю, як ця штука називається, ну, оце саме зв'язок. Ну, я просто маю на увазі сама форма, як називається, воно мені просто сподобалося. Ви отримуєте особистий засіб масової інформації. Це ваш майданчик, де представлено вас як автора і оживлено на всіх решта. І це ваш майданчик для тривалої комунікації, наголошую, з лояльною аудиторією. Люди, які підписуються до вас в соціальній мережі, які додаються до вас друзі, це
за замовчуванням 99% випадків лояльна аудиторія, люди, яким ви подобаєтесь. Інакше до вас не додавалося. Треба запам'ятати, що соціальні мережі, що соціальні медіа – це насправді дуже-дуже ефективний спосіб побудови вашої сцени для виступів. І якщо ви серйозно до цього поставитеся, якщо ви не будете ставитись до цього, як скажемо, до роботи, то воно дійсно працюватиме на вас ефективно. Хочу вам такі особисті рекомендації щодо платформи вам озвучити. Поставте для себе ціль будівництва і щодня з нею звіряйтеся. Це насправді дуже важливо мати записано те, що ви хочете зробити. Ви повинні мати бачення того, що ви хочете зробити. Якщо ви будете робити це безцільно, воно відповідно ніякого ви нікуди не прийдете, тому що ви не бачите, куди вам йти. Колись мудрий цар Соломон сказав, що якщо я боюся помилитися, якщо нема бачення, народ псується. Воно десь так насправді є, якщо у вас немає своєї. Так. Далі не забувайте, що зустрічається поводів. Яким би я офігенно не був всередині, все рівно ви подивитесь, що я в драних штанах спочатку, і це, можливо, трошки псує, так, по моєму думку. Може, ні, я не впадаю, але коліна витягнути. От по цьому другому пункту, якщо сказати більш детальніше, привабливим ваших медіа, ваших особистих медіа має бути абсолютно все. Починаючи від аватарки і закінчуючи оформленням постів, гарними картинками. Тобто люди все рівно сприймають цю якусь зовнішню складову і все рівно вони будуть вас спочатку судити по цьому. І тільки потім вони прочитають вірш Вікторії Жданя, скаже, що він дійсно офігенний. Але спершу людина подивиться, що там знаходиться на аватарці. І налаштуйте елементи брендування. Думаю, всі знають, що таке брендинг, на кому не треба звичити. Це те, в принципі, що створює блін. Це російська мова, постійно не забуває. Впізнаваність, так. Впізнаваність вашого бренду. Тобто раджу особисто вам використовувати одну аватарку у всіх соціальних мережах, там один кавер, одне кавер фото, одні шрифти там, і так далі. Щоб ваша головна ціль полягає в тому, щоб користувач, який потрапить до вас на сторінку, зрозумів, куди він потрапив і отримав послідовну інформацію про ваш такий же знову бренд. Далі у нас підуть рекомендації по продукту, що вам потрібно робити, щоб підтримувати себе на плаву. Мало написати одну книжку і чекати, щоб вона саме вас працювала. Так не буває нікого. Треба працювати. Ви маєте писати регулярно, саме от в тих мережах, які ви для себе вибрали. Зі свого досвіду там можу сказати, що перерва між публікаціями не повинна перевищувати 1-2 дні, інакше почнете працювати читачі. Відмовитися від «немає натхнення». Це така дуже погана штука для всіх творчих людей, коли вони кажуть, я не буду писати, бо в мене немає натхнення. Я потім, може там через тиждень щось станеться, вони там зіб'є машину. Якщо вже так стається, що немає натхнення, складіть для себе обов'язково список тем, про які ви можете писати з легкістю. Це може бути історія з вашого життя, це може бути цитати з вашим коментарем відомих людей, це може бути якась історична подія, коментар до новини, там Янукович знову лажену, напишіть про це. Напишіть про це, тільки не мовчіть. Якщо ви будете мовчати, це може добряче попсувати вам репутацію. Будьте лаконічними, не перевищуйте більше 500 символів, просто люди читати не хочуть, якщо і хочуть, то із дуже-дуже великим неприятним. У мене
а вівторок, де інвазії в мене в кінці самого, хоча немає пісня органічного. Якщо мається на увазі, використовувати якийсь SEO-контент-план, ну, ви не маєте публікувати інформацію в хаотичному порядку, не, ну, там, без послідовності. Зробіть так, що вівторок у вас був день поезії, і в середу у вас був рибний день. Що у вас вівторок? Я просто... В Твіттері чи вівторок? В Твіттері. Будьте щирими. Це важливо для письменників. Люди відчувають своє враження, і люди відчувають, читачі відчувають, коли ви намагаєтеся говорити про те, в чому ви, в принципі, не розумієтеся. Це з особистого досвіду скажу, що потім, якщо ви написати не щиро, це дуже може попсувати вам реноме, і ви будете зустрічати на вулиці людей, будете відказати не дуже приємні слова вашому адресі. Тому треба навчитися бути максимально щирим в тому, що ви несете до людей. Марк, слухай, не здається тобі, що от насправді от вівторок день поезії, потім там ну, використовувати 5000 там символів, чи що ти говорив. Не здається, що це штучно якось напрацювання, і ти станеш штучним, ти не станеш якраз щирим. Ти не напишеш роман 500. А я кажу, я ж сказав, що написати одну книжку мало. Ну, ви написали одну книжку, вона на вас сама не працювала. Ви маєте писати постійно, я ж кажу, ви маєте писати регулярно. Тобто письменник – це людина публічна, яка має виступати до людей не один раз на рік, а яка має вносити свій меседж до людей ну, якомога активніше і частіше. Якщо допомогти про 500 символів, це ж не про саме художню твірця. Так, я маю на увазі про пустий, бачите, я про це вам не сказав, mm-hmm. Так, саме про те, що ви писати в соціальних мережах. Але це будьте щиро, якщо кожен день писати, це можливо, то не виходить. Чи то просто кожен день пишемо? Щиро, ви навіть пишіть те, що ви думаєте. Не намагайтеся запнутися зі шкіри. Я знаю, що я сьогодні цілий день думав фігню таку. Це не фігню. Це ж не цікаво знати. Ні, бачите, я казав, що відмовитися від немає натхнення. Ось, і візьміть для себе складіть список тем, про які ви можете писати без проблем. І, наприклад, ти відчуваєш, що в тебе сьогодні вівторок, тобі треба писати про поезію, але ти не можеш нічого від себе вичерпати. Відкрий для себе цей список тем, подивись, ага, в мене тут є пункт записаний, там, скажімо, історії життя. І розкрий щось із цього. Тобі не обов'язково ну, говорити про те. Або що вас надихає? Взагалі надихає? Або що тебе надихає? Хай я не так, але це буде щиро. І навчитися використовувати call to action, це, скажімо так, call to action це річ, яка покликана за вовлікати українською втягувати читача вашу дискусію з вами. Тобто це не має відбуватися в формі монологу. Ви повинні в кінці розповідати або якимось запитанням, або якимось порушеними проблемами. Тобто навчитися втягувати читача в дискусію. Ось, в принципі, по цій продукції, по цьому все зрозуміло. У вас немає нікого запитань? Ні? Досі? Що вас надихає? А про це ми поговоримо. Знову ж таки, так воно десь трошки буде перегукуватись з тим, що я вже розповідав. Ви пишете нерегулярно. Найрозповсюдженіші помилки, які не дозволяють вам побудувати правильну комунікацію, побудувати із читачів. От останнє, тому що це перед останнє. Ви нарцис. Це коли ти пишеш про себе коханого. Люди хочуть завжди розумієш мати якусь користь того, що ти їм говориш. Ну просто написати, я сьогодні там з'їв борщ, ну це прикольно, але це рано чи пізно людям набридне. Якщо ти постійно писатимеш про це, десь колись можна, але не постійно. Тобто нарцисизм це коли ти постійно там я такий класний, я такий прикольний, дивіться всі на мене. Це якраз є те, що я написав. В принципі, по цих пунктах все зрозуміло. Ви пишете про те, що ви не розумієтесь, ви не приймаєте участь в діалозі зі своїми читачами. Це виглядає так, ніби ви влаштували вдома вечірку, яку прикольно, зійшлися люди, але десь пропали. Ви собі там пішли, закрилися в кімнаті, і хай собі там люди тусують. Ну, це виглядає як мінімум дивно і якось не дуже прикольно. Люди хочуть з вами поговорити, як з людиною, як з організатором.
якраз немає із поста, із повідомлення, люди хочуть з вами поговорити. І останнє, в принципі, що часто обстріляється на мастрі, в тому числі і мені досить часто доводиться дергати себе за вуха через це. Ви, ну, як і я, ну, як і більшість людей, просто не вміють сприймати критику. Це така невід'ємний результат вашої якоїсь професійної діяльності, і якщо ви отримуєте все-таки кінцевий результат свого читача, ви все рано чи пізно нарватися на критику, тому що подобатися цим людям просто неможливо. Теоретично це дійсно це є ціна, яку вам доведеться заплатити за вашу популярність. І в принципі все рівно зараз будуть люди, які вас будуть хейтити. Зараз ніколи не можна цим сподобатися. Для того, щоб справлятися там із цим таким дуже негативним проблемою, я розподілив всіх критикантів, всіх людей, які вам постійно щось пишуть, на три категорії. Я не знаю, чи я цей слайд включив. Ось. Критики – це ваші щирі друзі, це чесні критики і це тролі. Якщо пройтися по цьому більш детальніше, щирі друзі – це, в принципі, коло вашого спілкування, це люди, там, ваші рідні, ваші друзі, до яких, в принципі, варто було б прислухатися. Вони там, вам зла ніякого не бажають, вони завжди хочуть, ну, довести і зробити вас краще. Чесні критики – це люди, які не мають на меті зробити вам щось погане, вони не хочуть вас образити, вони просто не поділяють вашої точки зору. Вони вважають якось інакше. Це чесні критики. І найрозповсюдженіша категорія, дуже неприємна, дуже надокучлива, це тролі. Нікому детально не пояснюю. Це люди, які, в принципі, їм пофіг, що ви можете робити. Чи ви там малюєте гарні вкладники, чи пишете книжки, чи робите так, щоб ці книжки продавалися. Вони просто ставлять до себе за ціль зачепити вас, образити вас і зазнати такі собі своєрідні онлайн-задирати, які там хочуть втягнути вас в бійку і наставити вам якомога більше синців. І якщо ви будете на них реагувати, це, ну, щонайменше нічого доброго вам не принесе, тому що ви просто попсуєте собі настрій і втягнетеся взагалі непотрібну дискусію. Найправильніше, що можна зробити з цими людьми, це просто їх проігнорувати. Сказати, так, добре, чувак. В них під їхньою критикою немає ніякої логіки і так далі. Ось вам, взагалі, людям, які пишуть, потрібно навчитися розмежовувати ці поняття, щоб не ображати людей, які, в принципі, там, не заслуговують вашого образу. Отож, давайте ще раз, там, я вже так не дожив до кінця, я галопом пробився, щоб вас не втомлювати. Я просто люблю не спану, але не змагається обожати. Так, основні тези нашої розмови – це інтернет, соціальні мережі – це тренд для ваших виступів, це платформа, з якої ви можете донести свої творчі до людей. Щоб вас помітили, ви повинні створити якісний, цікавий, потрібний користувачу продукт. Щоб ваш продукт був таким, ви повинні самі з радістю користуватися і радити його людям. І для представлення свого продукту ви можете використовувати всі там можливі соціальні мережі, в принципі, всі можливі інструменти, які сьогодні ринок вам може запропонувати. І на сам кінець всім творчим людям я хотів би побажати запастись терпінням, тому що письменництво, знаєте, це така собі, це теж ваша робота. І чим більше ви в цьому працюватимете, чим більше ви з цим знаходитеся, тим краще у вас все це буде виходити. Тому всі мої слова, які я вам сьогодні говорив, це, як я вже написав, це тільки вершина айсберга, тобто насправді це тільки якась така теоретична частина всього цього. Але я щиро сподіваюся, що мої слова допоможуть вам зробити перші кроки в вашій улюбленій справі. Дякую. На Фейсбуці, то я там просто
ще закупаємо? Книги. Що робиш? Йога. Надихає. Надихає пиво, зрозуміло. Ось так, як би мене не звучало, але отримую кайф. Отримую кайф від того, що просто можу зібратися зі своїми друзями, випити пиво і поговорити. Потім це якось виливається в якісь там, в ці розмови у нас, як знаєте, фільм «О чому говорять мужчини», завжди мають під собою якийсь там особливий підтекст. І ми завжди говоримо про щось таке, що потім, про що потім можна цікаво написати. А взагалі надихають жінки, люди, жінки особливо надихають. Я цікавий. А жінок? Та все, що завгодно можна надихати. Це якийсь такий непостійний джерело. Не можна сказати, що щось одне, ну, не надихати, не постійне. Тому це все.